Рятувальники провели рейд, присвячений пожежам у побуті. На центральному стадіоні відбувся футбольний турнір. Доброго ранку, в ефірі новини на Йому Клайв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Рятувальники провели рейд у Вітовському районі, спілкувалися з жителями району про побутові пожежі. Співробітники Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області спілкувалися з сім'ями, що опинились в складних життєвих обставинах, та літніми людьми з селища міського типу Воскресенське. До відпрацювання долучились представники місцевих правоохоронних органів та соціальні працівники. З настанням холодів люди почали різними способами обігрівати оселі. Рятувальники звернули увагу мешканців на справність пічного опалення, стан електромереж, розповіли про небезпеку перевантаження електромережі та використання саморобних чи несертифікованих обігрівачів. Було роз'яснено правила поведінки з експлуатації пічного опалення та використання електрообладнання в осінньо-зимовий період. У поточному році у Вітовському районі сталося 219 пожеж, з яких 58 – в житлі. Олександр Гордієнко, новини на Суспільному, Миколаїв. 18 дитячих команд, серед яких дві дівочі, зустрілися на центральному міському стадіоні. Турнір присвячений 111-річчю миколаївського футболу. Олег Фомін – один з чотирьох хлопців, якого визнали кращим гравцем турніру. Він забив два голи на цьому турнірі. Олег має своїх футбольних кумирів. У мене їх чотири – це Едуардо, Фред, Неймар і Хамес Родрігес. А скажи, будь ласка, що тобі найбільше подобається? Удар, техніка, скорість, перемога, перше місце. Що моя команда зайняла перше місце, це саме головне. Тренер Березнегуватської дитячо-юнацької спортивної школи Юрій Блоха взяв на цей турнір 12 юних футболістів. Тренер ділиться враженнями від турніру. Перша гра у нас відбулася з командою Чакова. Враження дуже гарні, хлопці старалися. Видно, що з останніх сил намагалися вигризти перемогу, але футбольне щастя було на рівні на тій половині. То бойова нічия нульова, закономірно. На цьому турнірі грали також жіноча команда міста Миколаєва «Спартак Оріон» проти збірної Миколаївської області. Дівчата грали два тайми по 25 хвилин. Футболістки з Миколаївщини вже на перших хвилинах повели у рахунку. Захисниця місцевої команди Руслана Левченко говорить, найголовніше, що матч між дівчатами минув без травм. Насамперед, матч після того, щоб показати, що в Миколаївській області є жіночий футбол, і те, що він добре розвинутий, і просто довести людям, що футбол – це не тільки чоловіча гра. Зараз в Україні дуже подобається Олександр Зінченко. Це зірець того, щоб працювати над собою. А в цілому в світі, це, я як захисник кажу, що це Серхіо Рамос. Голова Федерації футболу Миколаївської області Олександр Пасічний говорить про історію появи футболу на Миколаївщині. Перший матч був зіграний, це були англійські моряки проти там миколаївських хлопців. І це було в пресі вперше, там в 1908 році був перший матч офіційно, і ми вважаємо це датою народження миколаївського футболу. Сьогодні фестивальний такий, будуть виділені кращі гравці, це може будуть хлопці, але всі команди отримують м'ячі, по 10 м'ячів від Федерації футболу України, Федерації футболу Миколаївської області. Це дуже, їх дійсно не вистачає школам, особливо сільської місцевості, та вони сьогодні отримують м'ячі і подарунки. Сьогодні не буде переможці, переможці будуть номінальні, сьогодні всі діти переможці, сьогодні свято. Переможцями турніру стали команди дитячо-юнацької спортивної школи Врадіївки, дитячо-юнацької спортивної школи Казанки, дитячо-юнацької спортивної школи Братського і миколаївська команда Торпедо. Олександр Грейс, Василь Філімон, новини на Суспільному, Миколаїв. Це всі новини випуску. Зустрінемось за півгодини, тож не перемикайтесь, а я передаю слово у студію «Нового дня».